Великий обмін полоненими між Україною та Росією. Україні вдалося повернути 215 своїх захисників, зокрема бійців полку «Азов». Росія отримала 55 своїх військовослужбовців, а також їй передали проросійського українського політика, кума Володимира Путіна Віктора Медведчука. Завдяки чому став можливим обмін полоненими і як Росія погодилася повернути азовців, розбираємося у цьому відео. Автобуси зі звільненими захисниками Маріуполя їдуть на підконтрольну Україні територію. Цих людей зустрічають як героїв. Привіт, привіт, хлопці, привіт, дорогенькі. Героям слава. Молодчаги. Один зі звільнених українських військовополонених цілує рідну землю. Дома, блін, господі. З російського полону звільнили 215 людей. Серед них 108 бійців полку «Азов», серед них і командири, які захищали Маріуполь та тримали оборону на заводі «Азовсталь». Денис Прокопенко – «Редис», Сергій Волинський – позивний «Волина», Денис Шлега, Олег Хоменко, Святослав Паламар – позивний «Калина». Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні! Серед звільнених є прикордонники, поліцейські, моряки, нацгвардійці, бійці територіальної оборони, митники та цивільні люди. На волі тепер медик Мар'яна Мамонова. Вона вагітна на 9-му місяці. Проте останні 4 місяці Росія отримувала її в полоні. Це наша героїня, яка практично з дня на день стане мамою. Вона була вагітна в жахливих умовах. Росія натомість отримала 55 своїх військовослужбовців, які були в полоні, а також кума Путіна Віктора Медведчука. Останні півроку він сидів у слідчому ізоляторі. Медведчук – це не просто кум Путіна, а це якісно задокументований нами державний зрадник. Його провина повністю зафіксована в відповідних матеріалах, які нами зібрані гласними та негласними формами і методами. Окрім того, під час роботи по так званих справах Медведчука нами знешкоджена не одна, далеко не одна агентурна мережа, затриманий не один державний зрадник, здобута велика кількість важливої інформації, яка нами використовується в контррозвідувальних заходах. В Офісі президента України заявили, що обмін полоненими – це результат особистих домовленостей Володимира Зеленського із президентом Туреччини Ердоганом. Про це говорять і опитані нами експерти. Случилось это, судя по всему, вот по тем деталям, которые сейчас известны, пока не все, но в результате многоходовой, очень сложной комбинации переговорной, в которой участвовали целый ряд стран и ряд международных организаций. Задіяна була не лише Туреччина, а й Саудівська Аравія. Саме сюди прибули 10 іноземних громадян, котрі воювали за Україну та яких вдалося звільнити з російського полону. Це 5 британців, марокканець, швед, хорват та 2 американці. Троє з них було засуджено до страти. Йдеться про британців Ейдена Ейсліна, Шона Пінера і марокканця Саадуна Брагіма. Саудівські ЗМІ пишуть, що переговори про їхнє звільнення як посередник вів наслідний принц Саудівської Аравії Мухаммед ібн Салман. До Туреччини доправили 5 звільнених командирів Азова, і там вони будуть у комфортних умовах до кінця війни. Це один із пунктів домовленостей, заявив президент України. Але як на це погодився Путін? Керівництво Росії називало азовців нацистами. Звучали заклики влаштувати над ними показовий суд. У Маріуполі для цього навіть клітини споруджували. У Росії закликали засудити азовців до страти через повішення. І раптом Путін зважується на обмін і наражається на шквал критики з боку так званої російської партії війни. Ось, наприклад, що написав бойовик Ігор Гіркін. Знаєте, як це виглядає? А так, вийшли до народу, закликали постояти за землю російську, а потім тим, хто відгукнувся, нагадили просто на голову. Путін своїм рішенням про обмін намагається залишити собі можливість переговорів із Заходом, кажуть опитані нами експерти. Крім того, звільнити азовців він обіцяв лідерам країн, від яких Росія зараз дуже залежить – Туреччині та Саудівській Аравії. Видимо, для Путіна дуже важливо – зберігати з ними конструктивні відносини на майбутнє. Тому, раз він їм щось обіцяв, значить, треба ці обіцяння виконувати. Особое отношение с Эрдоганом, ну и с такими лидерами, как наследный принц Саудовской Аравии, лидеры третьего мира, судя по всему, для Путина играют сейчас очень большое значение. Обмін також показав, що Путін зацікавлений у звільненні Медведчука. Он все-таки имеет персональное отношение с Путиным, поэтому это тоже нельзя откладывать в сторону.
Я думаю, что его еще освободили, чтобы он организовывал, возможно, дальше антиукраинскую работу против Украины, руководя из России, поскольку все-таки здесь у него довольно мощная агентура осталась из людей, и я думаю, что он будет пробовать что-то организовать внутри страны дальше, как-то дестабилизировать ситуацию, какие-то организовывать, возможно, оппозицию, либо еще что-то. То есть мы еще с ним не попрощались. Цей обмін далеко не останній. У цьому впевнені усі опитані нами експерти. В російському плену знаходиться більше, наскільки мені відомо, більше 5 тисяч українських воєнопленних, і їх всіх потрібно міняти, і рано чи пізно не всі будуть обмінені. Тобто це все просто, там йде доволі длительна процедура обміну. Скільки російських полонених зараз має Україна, сказати складно. Тим більше, що далеко не всі з них є військовослужбовцями армії Росії. Россия, к сожалению, не хочет получать в обмен людей, которые из вагнеровцы, либо, ну, которые наняты, либо людей, которые были мобилизированы в ЛНР, ДНР. Росія не хоче їх обмінювати. Нинішній обмін багато в чому відбувся завдяки тому, що Україні вдалося взяти в полон багато російських військовослужбовців під час контрнаступу на Харківщині. Багато з них, за словами опитаних нами експертів, якраз і обміняли на українських захисників. Тим часом президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган уже заявив, що обмін полоненими між Україною та Росією, який відбувся 21 вересня, це важливий крок для припинення війни. Нам дуже важливо знати вашу думку. Пишіть свої коментарі під цим відео, а також підписуйтесь на телеграм-канал «Черговий по Донбасу».